Миколаївському каштанному сквері часто лунає музика. Тут проводять різноманітні акції, творчі заходи, а вздовж парапету художники виставляють свої картини. Та в теплі дні сквер перетворюється в клуб за інтересами. Люди різного віку приходять сюди поспілкуватися та зіграти в шахи. Грали у шахи в Миколаєві ще 200 років тому. Шахове товариство було засновано у 1893 році, а перший шаховий гурток з'явився за ініціативи директора Миколаївської обсерваторії Карла Кноре. Шахове життя у місті призупинялося лише під час воєн 20-го століття. Вже у 70-х роках десятки миколаївців здобули звання «кандидат у майстри спорту». Відкриття дитячо-юнацької спортивної школи «Обласний шахово-шашковий клуб» відбулося 1 листопада 1992 року. Очолив його Микола Шелест. Це стала така шахова мекка миколаївська, там займався і я, і багато дітей миколаївських. Там проводились міжнародні визначні змагання, такі як, наприклад, два зональних турніри чемпіонату світу. Зараз будівлю реконструюють, тож юні шахісти займаються у філіалах-гуртках. 6 років грає у шахи Андрій Кайтанський. Про свої перші згадує з посмішкою. Вони були досить такі маленькі, компактні. Мені подарувала їх бабуся, коли мені було 7 років. І з цього все почалося. Мене мама навчила грати в шахи. Дуже зацікавився і щовечора: «Мама, давай далі, щось навчи мене інше». Ми брали підручники, книги і розглядали цікаві партії. На останньому чемпіонаті у Херсоні Андрій виконав норму КМС. В шахи може грати кожен. Треба лише навчитися, як грати в шахи, вивчити правила, вивчити деякі ходи, які незвичайні досить. А також я вважаю, що треба вивчити декотрі дебюти. Я вважаю, це гарною традицією було б сімейною щовечора грати з дітьми, з батьками. Батьки з дітьми грають, хто сильніше сьогодні. Подібні заходи влаштовують у сім'ї пана Андрія. Його 2 синів відвідують шаховий клуб, беруть участь у різноманітних турнірах та мають чимало нагород. Почали їздити по країні на шахматні турніри, участвувати. І так вся родина почала вболівати за синів наших, за Павла і Вову. Тепер такий спорт сімейний. Це було на чемпіонати області. Я зайняв перше місце до 8 років. В Миколаєві дуже багато сильно граючих дівчат. І, наприклад, останній наш успіх шаховий – це Анжеліка Ломакіна. У нас вже був чемпіон світу до 18 років Олександр Бортник, але ми мріємо, щоб миколаївець був чемпіоном світу серед дорослих. Займаються шахами професійно майже 500 дітей, але поціновувачів цієї гри набагато більше.